ковід-паспорти необхідні, їх можуть розробити вже за 3 місяці. До такого висновку і такої згоди дійшли лідери країн Євросоюзу під час онлайн-саміту. Щодо запровадження документів про вакцинацію напередодні серед країн-членів точилися запеклі дискусії. Найбільше на введенні такого документа наполягали південні країни і туристичні – Греція, Іспанія, Австрія та Мальта. Кажуть, це має порятувати туристичний бізнес і дозволити людям вільно подорожувати всередині Євросоюзу. Тоді як противники ковідних паспортів побоюються дискримінації від нещеплених громадян. Лідери Франції та Німеччини також наполягають ще, що недостатньо даних, що вакцина дійсно захищає від передачі вірусу. Утім, усе ж таки погодилися на те, що такий єдиний сертифікат вакцинації взагалі буде введений. Остаточно вирішити, що до ковід-паспортів планують ближче до літа. Тоді щеплення мають зробити більшості населення Європи. І найімовірніше, європейці візьмуть до уваги досвід Ізраїлю, де вже ввели так звані зелені паспорти. Документ отримують вакциновані, і ті, хто нещодавно перехворів на коронавірус. Зелений паспорт зберігає чинність півроку. Ми всі погодилися, що такий документ потрібен. Технічні питання розроблятиме Європейська комісія. На це їй потрібно буде близько 3 місяців. Таким чином, із цією інформацією подорожі всередині Євросоюзу стануть можливими. І це стане основою для в'їзду до ЄС з 3-х країн.